Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 18 березня. Сьогодні у випуску. Хто буде опалювати будинки сумчан у новому опалювальному сезоні? Дитсадок у 12-му мікрорайоні побудують, запевняє міський голова. Виставу «Три товариші» з міністром культури в головній ролі побачив сумський глядач. Хто буде зігрівати будинки сумчан наступної зими? Чому міська влада Сум не хоче переводити комунальні заклади на альтернативне опалення? Та навіщо органи місцевого самоврядування занижують показники дохідної частини при плануванні бюджетів? Про ці питання обласної апаратної наради – далі. З початку року до місцевих бюджетів без врахування бюджету області надійшло 845 мільйонів гривень власних доходів. Та й надалі, зазначають у департаменті фінансів, органи місцевої влади занижують показники дохідної частини при плануванні місцевих бюджетів за два місяці щонайменше на 160 мільйонів гривень. Так, наприклад, районний бюджет Охтирського району затверджено на 21% або на 1 мільйон менше, ніж фактичні надходження 2018 року. При цьому фактично за два місяці вони отримали плюсом 84,8%. За звітний період надходження до районного бюджету майже у два рази перевищили плановий показник. Верхньосеровецька ОТГ затвердила свій бюджет зі спадом 1,5 мільйона або мінус 9,3%. Аналогічно Дубов'язівська ОТГ, затвердивши селищний бюджет зі зменшенням 1,8 мільйони. У департаменті фінансів зазначають, більше 1 мільярда гривень додаткових надходжень місцеві бюджети недоотримали через неоформлених на підприємствах працівників, які не сплачують податки. Таких людей на Сумщині близько 200 тисяч. Прохання до керівників і об'єднаних громад, районів, в тому числі, передивитися такі населені пункти. У вас є і Держпраця, є і представники ДФС. Будь ласка, подивіться хоча б на великі підприємства. У нас, ще коли в Сумському районі працював, були такі ситуації, коли ми приїжджаємо на завод, на якому при нас працюють 20 людей, а по документам там головний бухгалтер, директор і ще дві людини оформлено, все. А вони продають продукцію, виробляють і так далі. Це ваше надходження. Потім ми говоримо про те, що дайте на зарплату. Ось вам зарплата, беріть, працюйте. Споживачів, яким надає тепло котельня північного промвузла, міська влада пропонує перевести на обслуговування Суми теплоенерго. Таку думку представники міста висловили на нараді в НКРЕКП. На жаль, ніяких обґрунтувань і документів, підтверджуючих цю можливість і технічну можливість і спроможність щодо роботи такої схеми теплопостачання міста Суми по сьогоднішній день ми не отримали. На наших засіданнях ми запрошували представників Сумського державного університету, які є розробниками схеми теплопостачання міста Суми, опрацьовували це питання фахівці департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації, і їхні попередні висновки говорять про те, що це дуже ризикований шлях і дуже велика залежність від одного підприємства теплопостачання. Тому відмовлятись від котельні північного промвузла в адміністрації не радять. Все одно відсутня можливість резервування по Суми теплоенерго в разі, якщо якісь з котлів вийде з ладу, то буде відсутність в опалювальний період резервного підключення. Комунальні заклади, зокрема в медичному містечку Ковпаківського району, керівництво області рекомендує перевести на індивідуальне опалення. Я думаю, Антон Олегович, треба все-таки це питання допрацювати, тоді можливо розробити схему, це як пропозиція для обговорення, схему теплопостачання обласних комунальних закладів. Місто Суми не хоче цьому питанню допомагати. З яких причин? Ну, не знаю, не зрозуміли, але хай це буде на їх совісті. Я думаю, що треба не чекати цього, а той позитивний експеримент, який ми побачили на прикладі теплопостачання і гарячого водопостачання Сумської обласної дитячої клінічної лікарні, треба його розширити на обласні комунальні заклади. Голова облдержадміністрації дає доручення розпочати підготовку дитячих закладів оздоровлення до початку літнього сезону. Відпочити там мають майже 52 тисячі дітей області. Тоня Борзеленко, Андрій Чешенко, АТВ.
Будівництво дитячого садочка, обрізка аварійних дерев та пошуки дизайнера, який розробить таблички із назвами зупинок громадського транспорту. Деталі апаратної наради у міській раді у сюжеті. Занадто тепло. Мешканці 35-го будинку по вулиці Привокзальній скаржаться на суми теплоенерго. Регулювати ви ж не даєте їм, да? Що ви самі регулюєте, не ходіть в підвальні приміщення, не робіть цього, тому що розбалансуєте систему, і люди цього не роблять. Але тоді вони відкривають форточки і опалюють повітря. В зв'язку з тим, що сума теплоенерго надає послугу також по гарячому водоснабженню і постачанню, ми на сьогодні держимо температуру на подаючому трубопроводі 67 градусів, зворотній 47 градусів для забезпечення послуги гарячого водопостачання. Були звернення до нас теж по Привокзальній 35, ми виходили на місце, температура відповідає санітарним нормам 19-20 градусів. Загалом сезон триває у звичайному режимі, звітують тепловики. Опалення вимкнуть, коли середньодобова температура протягом 3 днів протримається на рівні 8 градусів тепла. Дитячий садок у 12-му мікрорайоні таки збудують, запевняє міський голова. Друзі, ми з вами прийняли рішення, і це було 2,5 роки тому, що на території, коли проводили на колишню ділянку конкурс забудови на колишню ділянку Номака, там, де була заборгованість, ну, наша місцева еліта, центр, так, де людям 9 років не вирішували проблеми щодо повернення квартирами або коштами справедливості. Ми вирішили це питання, люди отримали квартири, але тоді ми сказали, що тільки за умови, що частина земельної ділянки, відведеної під будівництво переможцю конкурсу, буде надана під будівництво садочку. Зводити дитячий садочок планують за адресою вулиці Інтернаціоналістів, 35. На сьогоднішній день я хочу сказати, що проєктування закінчено, і ми зараз вийшли на стадію проходження експертизи. Так як об'єкт 5 категорії, експертизу ми проходити будемо через Київ, я думаю, в течение 2-3 тижнів закінчиться процедура проходження експертизи і буде об'явлена процедура проведення тендера на непосредственно саму забудову. Бюджетом міста передбачено 5 мільйонів на початок будівництва у 2019 році. Комунальне підприємство «Зеленбуд» завершує обрізку та видалення аварійних дерев по вулиці Герасима Кондратєва. Для вирішення проблем на інших вулицях знадобляться додаткові кошти. З проханням виділити додаткові кошти, провести омолодження по всім напрямкам. Воскресенська соборна. На даний момент потрібно 190 тисяч для того, щоб провести в той стан. Це питання міський голова залишає на контролі, так само, як і доручення про облаштування назв зупинок громадського транспорту. Після розроблення та погодження ескізів показчиків назв зупинок громадського транспорту управлінням архітектури та містобудування, департаментом інфраструктури Сумської міської ради будуть проведені розрахунки та укладені договори на вигадання та встановлення. Опрацьовуючи. Шукаємо якогось дизайнера, який розрисує цю назву зупинки. Які ще питання? Так і зробіть. Тут міста, тут назва зупинки. Все. 20 на скільки? На 2 метри? Чи 40? Прикрутили і все. Фахівці департаменту інфраструктури обіцяють вирішити питання до кінця тижня. Управління освіти вводить єдину форму учнівського квитка. До відома адміністрації шкіл доведена єдина форма учнівського квитка, де має бути фотографія учня, прізвище, ім'я по батькові, дата видачі квитка, підпис директора і печать. Документ необхідний школярам для пільгового проїзду. Для отримання учнівського квитка батькам слід звернутися до адміністрації навчального закладу. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. На Сумщині стартує доставка рахунків за спожиту в лютому електроенергію. Як розрахуватися із новим постачальником? Чи вказані пільги в березневих платіжках? Та на що потрібно звернути увагу сумчанам, які отримують субсидію? Відповіді на ці питання надали фахівці ТОВ «Енеросуми». Домогосподарствам, які в березні отримують субсидію живими грошима, розмір державної допомоги в рахунках за спожиту в лютому електроенергію не відображатимуть.
кожен споживач при отриманні коштів по субсидіям матиме можливість сплатити зразу за спожиту електричну енергію, не маючи на руках навіть платіжного документа в березні місяці. Невикористану субсидію, яку споживачі зекономили при розрахунках із попереднім постачальником, тобто суми обленерго, повернуть до державного бюджету. На сьогодні нема механізму передачі залишків невикористаних субсидій від одного постачальника до іншого. Тому ПАЦУМ «Обленерго» вимушений буде ці залишки повернути до бюджету. Оскільки в лютневих рахунках через технічний збій в програмі не були відображені пільги, фахівці «Енеросуми» здійснили перерахунок. І у березневих платіжках ці дані вказані за 2 місяці. Так, як ми і обіцяли, у даних рахунках, які ми понесемо в березні місяці, за спожиту електричну енергію лютого місяця, в позиції, там, де відображена субсидія і пільга, буде врахована величина пільги, і в позиції, яка стоїть нижче в рахунку коригування, відображена сума зі знаком мінус, яка врахована з січня місяця пільга, тобто в позиції до сплати за мінусом вказаного коригування буде відображена сума, яку споживач повинен оплатити за спожиту електричну енергію лютого місяця. Оплатити рахунки за спожиту електроенергію можна кількома способами. У банках, поштових відділеннях, через термінали або інтернет. Віднедавна платіжний термінал працює і в Сумському центрі обслуговування клієнтів ТОВ «Енеросуми». Споживачі міста Суми і Сумської області мають можливість сплатити як через банківські установи, тобто прийшовши в любе відділення банку, Укрпочти, Ощадбанку, або це зробити через термінали самообслуговування, або через Приват-24, або Ощад-24. Також на сьогоднішній час ми працюємо над тим, щоб споживачі могли сплатити через такі системи, як EasyPay, або інтернет-банкінг. Це все поки в перспективі. І на найближчий час наші споживачі зможуть використати і ці способи оплати. Також запроваджено додатковий спосіб прийому показників лічильника електроенергії. Відтепер їх можна передати не лише через сервіси Суми Обленерго, а й фахівцям центрів обслуговування клієнтів «Енеросуми». На Сумщині їх 18 – у Сумах та у кожному районі області. Тобто в кожному ЦОКі Сумської області йде приймання показників, і ми дані показники направляємо на ПАТ «Суми Обленерго», які опрацьовують дані показники і направляють нам обсяги для того, щоб ми мали можливість використовувати їх для обрахунку нарахування спожитої електричної енергії. Це також була пропозиція і звернення громадян до нас, ми їх врахували. Фахівці «Енеросуми» нагадують, показники лічильника електроенергії потрібно передавати з 1 по 5 число кожного місяця. Марина Карпенко, Євген Сердюк, АТВ. Де отримати субсидію готівкою? До якого числа розрахуватися за комунальні послуги? І чому важливо використати державну допомогу за цільовим призначенням? Сумчанам пояснили представники обласного департаменту соцзахисту і ТОВ «Сумигазбуд». Із березня українці отримують субсидію коштами. Діє 2 механізми надання державної допомоги – на рахунок в Ощадбанку або готівкою через Укрпошту. 166 тисяч домогосподарств Сумської області в березні місяці за лютий одержують таку субсидію. Частина людей вже одержала її, тому що пенсіонери отримують ці кошти разом з пенсійною виплатою, а виплата пенсії розпочата з 4 березня і буде продовжуватись до 25-го. Тобто процес триває. Комунальні послуги рекомендують оплачувати до 25-го числа. Втім, якщо пенсіонер отримає кошти пізніше і сплатить до 29-го, до списку боржників теж не потрапить. Кожен одержувач субсидії, я покажу приклад, отримав таке повідомлення через Укрпошту, де зазначено індивідуально прізвище, ім'я, по батькові одержувача субсидії, розмір субсидії кожному індивідуально і шлях її одержання. Відомості про обов'язкову частку платежу і розмір субсидії у рахунках не зазначатимуться, оскільки, отримавши допомогу живими грошима, комунальні послуги необхідно сплачувати у повному обсязі. Споживачі, які отримають кошти, субсидію живими коштами, прохання оплатити комунальні послуги, спожитий газ у лютому місяці, спрямувати на оплату за спожитий газ.
У рахунках, які споживачі отримають за лютий місяць, нарахування проведено в повному обсязі. Там субсидія не відображається, тому що всю субсидію ви отримаєте грошовими коштами. Представники Департаменту соціального захисту та обслуговуючих організацій застерігають від використання коштів не за цільовим призначенням. Маючи заборгованість в сумі 340 гривень і більше, організація-надавач послуг має право подати до органів соціального захисту відомості про таких боржників для подальшого вирішення питання щодо припинення їм субсидії. Роз'яснення щодо отримання субсидії надають в обласному та міському департаментах соціального захисту населення. Тетяна Мостіпан, Костянтин Гусєв, АТВ. Чому не працюють мінські домовленості? І який формат міжнародної дипломатії потрібен, аби якнайшвидше закінчити війну і повернути окуповані території? Стратегія України у досягненні миру і безпеки – головна тема прес-конференції народного депутата України Бориса Тарасюка. Під час робочого візиту до Сум народний депутат України від ВО «Батьківщина», політик із 40-річним досвідом дипломатичної роботи Борис Тарасюк говорить із городянами про те, чого найбільше прагнуть українці – про мир. Один день війни коштує державі 5 мільйонів доларів, 7% території під окупацією, понад 10 тисяч загиблих громадян, три чверті з яких – це мирне населення. Я з великим здивуванням, не нещодавно, а вчора, почув, що президент пообіцяв, що відразу після переобрання його президентом, він, забезпечить звільнення Автономної Республіки Крим. Як він це зробить, у мене, чесно кажучи, немає ніякої гадки. Це так само, як він обіцяв за два тижні припинити війну з Росією. Україна, говорить нардеп від «Батьківщини», має наполягати на своїх правах, а значить вимагати відповідальності від країн-учасників Будапештського меморандуму. Я вважаю цілком логічним пропозицію Юлії Тимошенко про те, щоби ми застосували формулу «Будапешт плюс», маючи на увазі Сполучені Штати і Великобританія, а також існуючі учасники мирних переговорів, такі як Франція і Німеччина, в новому форматі. Дипломати можуть розраховувати на успіх лише за умови потужних збройних сил, підкреслює батьківщинівець Борис Тарасюк. Тим часом акцентує державу і міжнародну спільноту збурив корупційний скандал в українському оборонпромі. Розкриваються грандіозні факти, цифри розкрадань бюджетних коштів, направлених на зміцнення нашої обороноздатності. Тоді, знаєте, може відпасти мотивація, я сподіваюся, що цього не буде, але може відпасти мотивація у наших партнерів на Заході відносно їхньої військової допомоги Україні. Вони логічно можуть поставити питання, а чи варто нам надавати мільйони доларів на допомогу, військову допомогу Україні, якщо такі факти відкрилися в Україні. В залежності від чітких дій президента і міністра закордонних справ визначається роль і місце дипломатів у рішенні надважливого питання досягнення миру і відновлення територіальної цілісності України. Як дипломат, що очолював МЗС України у 5 українських урядах, Борис Тарасюк та команда «Батьківщини» переконані, у сучасному світі поважають і виконують лише ті гарантії, на яких твердо наполягає зацікавлена сторона. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ. Історія про кохання, справжню дружбу і патріотизм. Виставу Київського національного театру імені Франка «Три товариші» побачив сумський глядач. Головну роль в ній зіграв міністр культури України Євген Нищук. Почесного гостя зустрічають, як і годиться гостинним господарям, хлібом та сіллю. Доброго здоров'я! Щиро вітаємо вас на гостинній Сумщині! Дякую! «Три товариші» – роман Ремарка, опублікований в 1936 році. Голод, інфляція, економічна криза – такі наслідки Першої світової для Німеччини. Саме у цей час випало жити трьом товаришам – Роберту, Отто і Готфриду. Після фронту, де бачили смерті, тортури, друзі поступово повертаються до звичайного життя. Пропозиція, Отто, якщо, не дай Бог, щось трапиться, ви звертайтесь до мене. Дякую. Ви знаєте, а це найкраще з усього, що
я могла почути від вас. Озлобленим і зневіреним таким зробила Роберта війна. Та після зустрічі із ПАТ чоловік починає інакше дивитися на життя. Туберкульоз – хвороба, що майже не лишала шансів людству 100 років тому. І ПАТ не стала винятком. Шансу на щасливе довге подружнє життя із Робертом доля їй не дала. Натомість подарувала глибоке почуття любові до останнього подиху. Я скажу, це дуже свіжо. Я вважаю, що повинно побільше молодіжі ходити на такі, ну, на такі мероприятия. Три товариші взагалі це класика, тому, звісно, завжди приємно потрапляти на такі події, тим більше, що у головних ролях непересічна особистість. Міністр культури на сцені – це дещо дивне, але дуже добре, що він не втрачає свій талант лише на адміністративну роботу. Я навіть не уявляла, що він має такий акторський талант. Ніколи не бачила його в якості актора. І тим більше на теренах нашого міста. Дуже добре показано тепле, відкровенне, іскрене чувство любові. Вот. Зрителі благодарні. Вот. Ну і сама гра актера дуже красива. Ну, грають професіонали. Дуже класний спектакль по хорошій книгі, собственно. Дуже хороший перевод, підбор актерів. В общем, все на вищому рівні. Ну, лучший театр країни, як би, та повністю оправдує своє названня. Отто Кестера у виставі грає заслужений артист України Андрій Романій. 26 років чоловік працював в Донецькому театрі, а коли почалися військові дії, відповів на запрошення театру Франка. Каже, такі вистави необхідні, особливо для нинішніх героїв України. Мені було так ніяково дивитися на те, що ці дорослі мужики, які пройшли війну, вони плакали. Це те, що буде з нами завтра. Це те, що буде з тими хлопцями, які зараз стоять на передовій, і завтра вони повернуться в наше суспільство. І як ми їх можемо сприйняти, і що вони будуть відчувати. Образ Роберта втілив Євген Нищук. Міністр культури України вже був на сцені Сумського академічного театру імені Щепкіна в 2017 році з моновиставою «Момент кохання». Сьогодні, як і тоді, дякую сумському глядачу за високу культуру сприйняття. І додає, сумський театр гідний того, аби отримати статус національного. Починати цю справу можна і треба, і я її з свого боку буду підтримувати. Раз на місяць у вихідні, коли немає відряджень та інших державних справ, Євген Нищук віддає себе сцені, за що дякує друзям і колегам. Слава Богу, Євген, що ти не сказав, що о, ти вже міністр, і ти вже не вийдеш з нами тут попотіти, даруйте. От я так само, як і вони, потію, і це насправді повертає мене в таку, знаєте, атмосферу моїх рідних людей. Це дає мені наснагу насправді для державної роботи. І насправді в цих виставах тут є багато меседжів, які стосуються культурної політики. Тут багато відповідей на те, що нам треба робити. Вміти любити, бути вірним і здатним до самопожертви заради коханої людини, друзів та країни. Одвічні цінності, без яких життя не матиме жодного сенсу. Анна Світлична, Андрій Чишенко, Євген Сердюк, АТВ. На цю годину в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sum.ua. Далі цікава і корисна інформація. Залишайтесь за ТВ.